Путін – брехун. Росіяни вибухнули в істериці через слова диктатора про збитих вагнерівцями льотчиків і назвали все цирком. Йдеться про звернення бункерного вбивці до російських військових та Міністерства оборони Сергія Шойгу. Уберегли нашу родину від потрясень. Фактично остановили громадянську війну. В непростій ситуації ви дійствували чітко, слажено. За словами диктатора, окупанти із честю виконали свій обов'язок. Втім, росіян обурила похвала російським військовим. Мережа просто вибухнула рясними коментарями. Клоуни ці вже аж бісять. Дикість якась. Маски, маскаради і цирк. Із народу дурнів роблять. Ганьба. Світ рожевих поні, блін. Уже, якщо чесно, навіть не смішно. Багато хто висміяв заходи, яких мужньо вживали російські військові та чиновники 24 червня. Який крінж – відлетіти до Пітера, копати тракторами траншеї на дорогах, не мати боєздатної армії, яка б придушила заколот, а потім влаштувати свято з червоними доріжками після того, як Лукашенко все вирішив. Нагороджуємо причетних, караємо винних, Шойгу – герой. Згодом, під час зустрічі в Кремлі з так званими героїчними військовими, Путін пообіцяв їм нагороди, а також прозвітував про нібито успіхи на фронті. З моменту початку так званої контроперації, контрнаступлення, противник втратив 259 танків, бронемашин 780. Додам, згідно з аналізом Інституту вивчення війни, самопроголошений лідер Білорусі Олександр Лукашенко, який нібито зупинив Пригожина, принизив цим Путіна та отримав переваги для себе.